Понад 1200 бджолих сімей на Хмельниччині цього літа залишились без робочих бджіл. Що це означає і як зустріч пасічників із владою області та представниками агрофірм, а така відбулася у понеділок, змінить ситуацію чи посприяє вирішенню ситуації із масовою загибелью бджіл на Хмельниччині? Про це нині у темі дня говоримо із головою Городоцької районної спілки пасічників України Антоном Шостаком та начальником відділу продуктів тваринництва, переробної та харчової промисловості Департаменту агропромислового розвитку обласної державної адміністрації Василем Борилюком. Добрий вечір, панове. Добрий вечір. Вітаю вас, шановні глядачі. Для вас у студії наживо працюють Олена Киміняш та Ольга Рибак. Перекладає на жестову мову. Долучайтеся до розмови телефоном або пишіть коментарі під прямою трансляцією у Фейсбук. Пане Антоне, поясніть для початку, яке значення для бджолиної сім'ї має втрата робочої бджоли? Коли відходить робоча бджола, немає кому вулик носити свіжого нектару, пилку, перестає розвиватись бджолосім'я. І насправді при таких от подіях по травах відходить не тільки робоча бджола, тому що вона заносить пилок, і від цього ще гине молода бджола, буває гинуть бджоломатки, а буває гине взагалі і розпліт, і вся сім'я гине вулику. Тобто і такі випадки, що повністю сім'ї гинули, теж були, так? Також, так. Цього року, як я вже згадувала, таких втрат зазнали понад 1200 бджолосімей. Про це нам повідомив головний спеціаліст відділу організації протиепізоотичної роботи Головного управління Держпродспоживслужби Лев Хоміч. Пане Василю, а як це позначається на галузі бджільництва області в цілому? Ну, сьогодні, як говорити про галузь бджільництва, то на сьогоднішній день в області всіх категорій господарств утримується майже 340 тисяч бджолиних сімей. Це відповідно до державних даних статистики. Сьогодні як 1200, це менше навіть 1%, там, і на вплив на область воно якби такого значного не буде мати, але воно має дуже серйозний вплив на власників бджолосімей, які, в принципі, живуть за рахунок цих бджолиних сімей. Пане Антоне, чи ви розділяєте думку, що це не суттєво, ну, це менше 1%, що це не така вже велика цифра? Чи, можливо, у вас взагалі є інші дані, тому що дані бджолярів можуть не завжди співпадати з офіційними даними? Насправді так. Скоріше всього, ця цифра набагато більша. Ми можемо тільки підозрювати, тому що не всі бджолярі активні і звертаються в спілки, в органи правління, в поліцію і так далі. Ця цифра однозначно більша. І говорити в відсотках про втрати також недоцільно, тому що насправді ця проблема дуже важлива для людей. І а от за вашу інформацію, в скількох районах області взагалі постраждали бджоли? В 5-7 районах постраждали бджоли. Я ж кажу, ця інформація може бути недостовірна, неповна. На сайті управління Державної фіскальної служби є інформація про мед як один із продуктів, який користується найбільшим попитом у закордонних партнерів Хмельниччини. От ситуація із масовою загибелью бджіл, пане Василю, може позначитись на експорті меду? І взагалі, яка сума експорту меду? Сьогодні експорт меду за перше півріччя цього року склав 1900 тонн. Ну, необхідно зазначити, що цей мед не тільки від виробництва самого обласного виробництва, а цей мед також завезений за сусідніх областей та не тільки сусідніх зі всієї України. Разом з тим в області щорічно виробляється 3,5, майже 4 тисячі тонн меду, тобто 1900 це складає 50%. Експортовано, ну це ж все-таки зазначено, що це мед експортований з усього України, який звезений там в 2-3 підприємства, які експортують. Скажіть, будь ласка, пане Антоне, а у вас які є дані про експорт меду? Ну, можливо, це невеликі підприємства, чи займаються експортом, наприклад, невеличкі господарства, які займаються бджільництвом?
Ні, невеличке господарство не займається, тому що там дуже багато юридичних питань, які треба вирішувати. Пасічники не розуміються в цьому. А можу сказати тільки за минулий рік в цифрі. Це 100 мільйонів доларів становить цифра, на яку вивезли мед. І також ця інформація не є повною. На сьогоднішній день в Україні зареєстровано 82 експортера меду, які експортують за границю. Ось така от інформація. І ця цифра 90 мільйонів – це теж, напевно, по Україні? Так, це по Україні, це не по Хмельницькій. 15 червня в нашому ефірі ми почали з'ясовувати вже причини загибелі бджіл, і тоді начальник відділу Держконтролю Головного управління Держпродспоживслужби Михайло Булка повідомив, що мали 12 звернень від пасічників. Давайте послухаємо. Якщо говорити з цих 12 випадків, то в 11 в нас вже є результати, один поки що ще на дослідженні. І з цих 11 в 7 випадках ми виявляли діючу речовину. Зауважу, на тому звернення від пасічників не припинились. Про це вже нині телефоном повідомив колега пана Булки, головний спеціаліст відділу організації протиепізотичної роботи Головного управління Держпродспоживслужби Лев Хоміч. Послухаємо його. Після 15 червня до головного управління Держпродспоживслужби в Хмельницькій області ще було 5 звернень з приводу отруєння бджіл. З 5 випадків по 4 були відібрані зразки підмору бджіл, зразки з рослин доставлені для дослідження в лабораторію нашої регіональної державної лабораторії Держпродспоживслужби, і були встановлені факти отруєння бджіл. В такому випадку власникам пасік або ініціаторам такої заяви надається повна інформація, в тому числі і експертні висновки, інші документи, що підтверджують факт отруєння. Я додам, пан Хомич в розмові ще зауважив, що пасічники не завжди оперативно звертаються до відповідних служб, і тому фахівців Держпродспоживслужби, наприклад, не можуть вчасно брати відповідні там забори і робити аналізи. От з чим це пов'язано, як вважаєте? Є такий момент. Насправді громадська організація, яка створилась і не одна по області, саме веде роботу в цьому напрямку, щоб пасічники були інформовані. Інформовані, як потрібно діяти в таких ситуаціях, що зволікати не потрібно, куди звертатись і так далі. От на сьогоднішній день така ситуація, що не всі просто проінформовані. От пасічники, які отримали від Держпродспоживслужби експертні висновки про факти отруєння, а це 7 і 4, як згадували фахівці, 11. От вони мали підстави звернутися в правоохоронні органи для подальшого розгляду справ. Чи звертались вони, Антоне, далі? Чи відомо вам? Це надалі процедура йде звертанням в суд. Тобто це має бути вже позов в суд. Не звертались на сьогоднішній день ті випадки, які мені відомі, домовлялись в усній формі з тими, хто винен в цьому. І ця домовленість ще не виконана, тому ще все в силі в подальшому, скажімо так, розвитку. Пане Василю, що вам відомо про такі випадки? Можливо, є вже якісь справи, пов'язані з загибелю бджіл на розгляді або в суді? На засіданні робочої групи, як було вже ви казали, яка відбулася в понеділок, виступали представник поліції і сказав, що по Тимфіпільському районі заведено кримінальну справу. На сьогоднішній день йде розслідування і ми думаємо, що висновки будуть. От в попередньому ефірі, як я вже згадувала, на цю тему заступник директора департаменту агропромислового розвитку Вадим Конончук звернув увагу на певну громадську пасивність спілок пасічників. Давайте нагадаємо. Я б не сказав, що вони такі діючі, як інших. Наприклад, сільгоспвиробники, фермери, вони набагато потужніші і більше спілкуються між собою і захищають свої інтереси.
все-таки, якби організація була і могла б організація наняти чи адвоката, чи іншу особу, яка б захищала також їхні інтереси, бо не кожен пасічник може в суді захистити свої інтереси, чому вони ж програються? Бо ми юридично мало підковані в деяких питаннях. Пане Вадиме, чи відтоді почали пасічники між собою більше спілкуватися, чи вчитеся захищати свої інтереси? От як це все зараз відбувається? Ви вже почали про це говорити, що почали інформувати? Так, насправді це доля правди в цьому є, тому що пасічники не були активні, можна сказати, до цих от подій, збирались в спілки, вирішували певні питання, але на сьогоднішній день набагато більше активізувались. І це пов'язано з виникненням такої проблеми, так? Що більше активізуєтеся? Так, так. Ну, тобто, коли всі збираються разом, то проблеми вирішити легше, і це розуміння починає приходити не тільки до пасічників, а і просто до громадян, до селян, які раніше також не були активні, а зараз підключаються навіть от до наших от подій. Пане Василю, чи в департаменті агропромислового розвитку можуть відзначити активність пасічників? Сьогодні дійсно пожвавішла активність, і опять же, було рекомендовано на зустрічі якби посилити цю активність, створювати перше в районах в кожному організації, чи це будуть громадські організації, спілки, чи це будуть і далі вийти на обласний рівень і створити все ж таки обласну якусь організацію, щоб вона була єдина, щоб єдина організація розповсюджувала матеріали, захищала і була на стороні дійсно пасічників. Пане Антоне, а чи в кожному районі вже є громадська організація, яка може відстоювати інтереси пасічників? Не в кожному. На сьогоднішній день це 5 районів. І тут є такий один момент, що перед тим, як створити обласну організацію, мають створитись районні організації, щоб люди на місцях, які знають один одного, які довіряють один одного, могли керуватись в себе в регіоні і надалі створити обласну. Тому що якби створилась обласна, до неї все одно довіри не було. А от ви сказали, що в 5 районах створили. Це, напевно, в тих районах, які найбільше постраждали від загибелі бджіл, чи це в інших районах? Ні. В Городку 2 роки вже існує громадська організація офіційно. До того не зареєстрована, вона вже 5 чи 7 років люди збираються. І так, можна сказати, в кожному районі. В минулому році створилась в Хмельницькому громадська організація. Це іде стихійно, це не через якісь проблеми, а до людей приходить вже розуміння, що треба об'єднуватися. А чи є потреба якось пришвидшувати це розуміння? Яким чином це можна зробити? Є потреба пришвидшувати, але саме основне, що люди повинні самі до цього прийти. Людей не заставиш навчитись, вони самі повинні цього захотіти. От на минулій черговій сесії депутати обласної ради відправили запит на керівництво обласної адміністрації, управління Державної екологічної інспекції, управління Нацполіції та головне управління Держпродспоживслужби. Ви не цікавились, запит це якраз і стосувався ситуації із масовою загибелю бджіл у певних районах і ініціював його пан Олуйко. А ви не цікавились, чи надійшли вже відповіді, пане Василю? Бо вже минуло більше місяця. Так, відповіді понадходили в обласну раду. Є відповіді на це звернення, на запит депутатів. І по цьому ж таки запиту, і не тільки по цьому, з ініціативи громадської організації, з ініціативи пасічників, вже за останній тиждень проведено 3 зустрічі, де напрацьовано спільні дії як аграріїв, так і пасічників, як але влади. Але хотілося б все ж таки, ми поговоримо про те, що напрацювали, але суть цих відповідей у чому? Необхідно зрозуміти, що сьогодні є закон, який чітко регулює відповідальність
відповідальність. І за цю відповідальність виключно розбираються в судовому порядку. Якщо органи будуть влади втручатися в цю відповідальність, в принципі, це є також може розцінюватися як тиск на суд чи на якийсь орган. І відповідно аграрій, виробник сільськогосподарської продукції, який починав обробку полів чи цвітучих трав, він може оскаржити. Підставою буде йому п'ять, що в зв'язку з втручанням, і суд звичайно прийме міри, щоб зрозуміло. Тобто не на користь приблизно пасічника. Отакою була відповідь оцих структур на депутатський не запит. Не такою, там не тільки там в залежності, бо там запит іде, ділиться на частини, і відповідно цього по кожній частині дано було конкретну відповідь. Ну, у мене відповідей від поліції, від інших органів немає. Однак я вже сказав, що є проваджено кримінальну в Теофіпольському районі кримінальну справу, яка зараз на сьогоднішній день розслідується. По решті випадках це вже повинні власники пасічники звертатися до суду, яке дає підтвердження отруєння бджіл. Пане Антоне, пізніше, то вже після сесії, 20 червня ви зверталися письмово до голови обласної державної адміністрації Вадима Лозового з вимогою звернутися до Верховної Ради і Кабміну, аби ті заборонили ввозити в країну отруту хімікати 1-3 рівня токсичності. І там була ще низка вимог. Прошу озвучити основні і чи був зворотній зв'язок. Так, ми зверталися, писали звернення. В зверненні ми просили про те, щоб на державному рівні зробили зміни, прийняли певні закони, процедури, які, через які буде безпечніше от саме бджолам. І ми отримали відповідь. Відповідь ця нас не влаштовує, тому що це ну, просто відписка. Ніяких дій ніхто так і не зробив. І Вадим Миколайович нам пообіцяв, що це не залишається отак, от як воно прийшло. Надалі це буде розглядатись і буде проводитись на рахунок цього роботи. Ну, от пан Василь вже сказав, що впродовж тижня було 3 зустрічі, тобто потихеньку починає так влада реагувати на ваші запити. Так. У травні, коли пасічники Городоцького району перекривали дорогу, аби привернути увагу до своїх проблем, у своїх бідах тоді звинувачували компанію «Кернел», так? Так. А перед ефіром ми зв'язалися із керівником кластеру цієї компанії Олександром Огуєм. Поцікавились, чи вдалося порозумітись, і давайте послухаємо відповідь. На останній зустрічі з пасічниками, вкотре було досягнуто згоди та взято старт до якісного нового рівня співпраці. Буде для бджолярів надана вся повністю інформація стосовно строків препаратів, які будемо використовувати. Надамо повністю всю документацію стосовно реєстрації цих препаратів в Україні, тому що ми працюємо тільки з зареєстрованими та сертифікованими препаратами. Тобто буде повністю надана вся інформація. Також будемо не тільки на рівні сільських громад та сільських рад оповіщувати, будемо оповіщувати ще через асоціації про дні та час внесення препаратів у поля. Пане Антоне, от попри те, що ви очолюєте Городоцьку громадську організацію, знаю, що ви координуєте і спілкуєтеся і з представниками інших районів. От цікаво, щоб ви і прокоментували відповідь представника компанії і взагалі розказали, чи вдається досягти порозуміння з іншими представниками аграрних компаній, яких підозрюють пасічники у тому, що вони могли заподіяти шкоди бджолам. Так, на сьогоднішній день компанія «Мрія» сама ініціативу проявляє в тому, щоб наводити якусь співпрацю з пасічниками. Так само з «Кернелом» ми також в усній формі домовились про те, щоб співпрацювати. Нам пообіцяли, що будуть закуповуватись препарати безпечні для бджіл, будуть проводитись роботи в нічний час.
і так далі. В свою чергу пасічники також пообіцяли йти на якісь поступки і виконувати якісь дії для того, щоб це все узгодити. Вибачте, направда, цікаво дізнатися, а на які ж поступки пасічники можуть піти в цій ситуації? Ну, пасічник також повинен закрити бджіл. Якщо його попередили, все зробили по закону, то потрібно прикрити бджоли на сутку, на дві, або вивезти їх в безпечне місце. Ну, представник компанії казав про останню зустріч. Це якраз та, що була в понеділок. В ній взяли участь представники влади, пасічники і представники агрофірм. До речі, останніх багато було в цій зустрічі, пане Василю? Було біля 5 представників великих агрохолдингів. Uh-huh. Була зустріч невеличкого формату, на якій розроблено було, також обговорено з пасічниками, з представниками агрохолдингів щодо співпраці з ними. Напрацьовано лист звернення на першого заступника міністра аграрної політики з ініціативою зміни в законодавство. Це і посилення відповідальності за непопередження бджолярів про застосування пестицидів тощо. Як органам державної влади посилення – це надання інспекторських повноважень, так як, наприклад, управління праці, що можна інспекційні повноваження, що без попередження за зверненням громадян, тільки виключно за зверненням громадян, можна відвідувати агрохолдинг, робити перевірку на застосування правильність пестицидів. А коли розраховуєте, що це звернення буде відправлене адресату і може бути якась реакція? Воно вже відправлене адресату. 23 числа ми його відправили адресату. І сьогодні ж це ж ціла низка законодавчих актів, які необхідно. Ну, це вже залежить від ініціативи міністерства, від центральних органів виконавчої влади і від наших народних депутатів. Коли вони приймуть зміни до відповідного законодавства, щоб пасічники були більш захищені. Пане Антоне, чи ви задоволені результатами тої зустрічі, яка відбулася в понеділок? На сьогоднішній день так. Ми надіємося, що буде дотримане слово, тому що, повторюсь, це все в усній формі проходило, вся домовленість. Я думаю, що це були керівники компаній, і вони дотримують свого слова. Будемо співпрацювати. От поки будемо чекати реакції заступника міністра аграрної політики, народних депутатів, ви плануєте якісь подальші кроки? Чи от будете чекати, коли буде ця реакція? Ну, коли буде відповідь і коли будуть приймати, можливо, якісь зміни до законодавства? Я думаю, що будуть проводитись кроки. На сьогоднішній день не хочу забігати наперед, але пасічники України готуються на мирну демонстрацію. Ця мирна демонстрація по планам має проходити в жовтні в Києві. Тому, ну, якби зараз закликаю всіх бути готовим до цього. Вона має зареєструватись і готуються законопроекти, які будуть подаватись в зверненні до Верховної Ради, щоб вони їх прийняли. І такі от події мають відбутись. Ми надіємося. І от ви згадуєте про усні домовленості. Так само усні домовленості є з аграрними корпораціями, так? Відколи почали пасічники із ними спілкуватися, і вони почали обіцяти, що, ну, що все буде гаразд. Чи повторювалися випадки, що все ж таки, ну, гинули знову бджоли? Чи насправді все притихло, принишкло, і зараз все нормально і спокійно? Ну, липень візьмемо. В липні були подібні випадки? Чи? З тими компаніями, з якими були проблеми, оце от в травні, ну, можна сказати, саме з Кернелом, насправді і повідомляли про кроплення, і йшли на якісь поступки в плані відстрочки кроплення, там на пару днів почекати, поки культура перецвіте. Повідомляли також, ну, і спілкувалися вже з головними агрономами. Тобто раніше цього не було.
Ясно, значить, певне порозуміння все ж таки почали досягати. Я дякую вам за участь у сьогоднішньому ефірі, вам, шановні глядачі, дякую за увагу. Сьогодні говорили про проблеми бджільництва, завтра буде інша тема, зустрінемось у цій же порі.